been coming back in the dark. 4 minutes, I'm a lot of stuff in the face. You make me a maniac, but you don't know. Сьогодні трошки краще зі збором, ніж на перший тур. Трошки більше гравців включили. Сподіваюсь, що збір ще покращиться ближче до середини турніру. Так, вроді, в другому таймі пішла нормально гра, якісь комбінаційні пішли моменти. Закалюжний, напевно, відчув свою гру. Забив свою ж кількість голів. Вроді, хлопці теж молодці, бігаючи в перший тайм. Перебігали нас. Зібралися. В другому тоді що допомогло? Нам, напевно, більше зіграність, та яку ми ще на попередньому турнірі один з одним відчули. Нарешті пішли якісь передачі, більше одної. Вдалося забити. Я стану задоволені забитою кількістю голів, чи могли би більше? Якось? Задоволені тим, що виграли. Ага. Я думаю, що кількість голів поки не що не головне. Принаймні в перших турах.